що сипи? Треба ще кольори поміняти. Поняв. Посередині. Щоб красиво у нас було, так? Бо 10 тонн мало. Я ж, знаєш, думав, що, як кажуть, 10 тонн максимально треба ставити, не 10. Отака, хлопці і дівчата, історія. Ну що сказати, цей рік дійсно урожайний на пшеницю, поки що, мені здається. Поки що. Не буду викладувати там дуже відео, поки що. Сьогодні 6 липня. Побачимо, що надалі покаже, але FieldView ви бачили. І це все на генериках. Це, ну, оригінальних препаратів на пшеницю у нас не було, що ви знали. Так що запрошуємо до нашого агросупровіду. Тримайтесь, успіхів вам!